музикант я вже давно не позиціоную. Я мрію покататися на тракторі. Терпіти не міг садочок. Ніколи я в цю муштру не піду. Жили ми максимально скромно. У мене весь щоденник був червоний. Дух Wind of Change, як співала група Scorpions, все вже змінюється. Можна все. Танці, танці. Ми вже були іншими. Для нас ніякого Радянського Союзу взагалі не існувало. Ми сьогодні запросили на зустріч Павла Гудімова, якого можна представляти дуже довго. Напевно, для широкого загалу він в першу чергу відомий як музикант. Для профільної тусовки він відомий як галерист, а ще також має освіту архітектурну і якби він сам поправляє. Називається ландшафтна архітектура, Львівський лісотехнічний університет, але себе як музикант я вже давно не позиціоную, і от, власне, тільки зараз взявся за те, щоб знову трошечки займатися музикою, бо якось так 15 років пролетіли, що я безвідповідально ставився до цього напрямку і більше займався візуальним мистецтвом, виставками. І це моя така велика пристрасть, вона народилася ще давним-давно, ще в кінці 90-х. Але якщо ми говоримо про самоідентифікацію, вона завжди починається з дитинства. І, в принципі, проєкт наш присвячений якраз розпаду Радянського Союзу, що передувало цьому розпаду. І всі наші герої, вони є частково з того періоду, тобто це люди, які народжені в 70-ті, 80-ті, які частково теж сформувалися під впливом країни, якої не існує. І коли ми говоримо про те, якими ми зараз є, ми все одно повертаємося до дитинства, яке на нас вплинуло, і, зокрема, Радянський Союз, як він вплинув на тебе. Чи були якісь зв'язки, от все-таки ці закордонні вайби, як вони формували, як це, яким воно було дитинство? Ну, дитинство можна розділити на декілька етапів. Перший етап – це саме дитинство, дошкільний період, коли ти максимально формуєшся в ігровому полі, пізнаєш цей світ, більше починаєш розуміти, чим займаються твої рідні. І, власне, саме дитинство, дошкільний цей період, він був забарвлений декількома такими особливостями мене. По-перше, я терпіти не міг садочок. Мене віддавали на один день, на наступний день я просто вставав в позу і сказав, що більше ніколи я в цю муштру не піду. Не буду, не піду. І все. І мене не могли ніяк примусити далі йти в садочок. Тому мій дідо сказав, що добре, якщо внук не хоче, я беру роботу на дім, якби звільняюся з основної своєї посади. Він був головний архітектор Львівської залізниці. Його звали так само, як і мене, Павло Гудімов. На його честь саме мене назвали. Так буває, що через покоління називають діток. І, власне, він приділяв достатньо багато уваги, поки там мама моя працювала, бабця працювала. І він собі сидів вдома, займався макетами архітектурними, якимось там спогадами своїми писав. І я крутився навколо нього. Мене все влаштовувало. У нас була надзвичайно красива квартира, яку ми вже продали, коли я переїхав до Києва. Це такий модерністський будинок кінця 30-х років. Притому дідо формував, він, наприклад, позбирав класні меблі австрійського періоду. От та сама тема з стільцями, це тягнеться з дитинства. Моя любов до стільців, до колекціонування, до якихось там реставрацій. І він спустив з верхніх поличок, у нас завжди були книжкові стелажі. Тобто не можна сказати, що це була щось там гігантська бібліотека, але вона була достатньо велика. І він от всю візуальну літературу, тобто це книжки по мистецтву, графіці, живопису, карикатурі, архітектурі, фотографії, він з високих полиць спустив на нижню полицю, коли я маленький шкет міг дотягнутися, взяти будь-яку книгу і так далі. І з самого дитинства я знав, що як там сніданок, я собі поснідаю, мені треба щось поробити, придумати в хаті до обіду. Ось. І я йшов до нього в кімнату, він собі там, наприклад, виклеював деревця на макеті. Він такі модерністичні вокзали всякі робив.
Я залазив там на диван, брав книгу і починав роздивлятися якісь там комікси, які робив на той момент Херлов Бідструп, там, чи особливо популярністю користувалися альбоми Пікассо і Леже. Я міг просто годинами. Для мене це було щось особливе, і лише пізніше, вже коли діда не стало, я, розбираючи його архів, знайшов статті про Леже, які він писав. Тобто він надихався так само тими художниками-модерністами. А я думав, чому мене так торкає в музеях за кордоном роботу Леже? Чому я, підходячи до тих робіт, прямо якась вібрація в мене всередині починається. А це, я так розумію, що вже третє покоління, знаєте, в родині, які цінували Фернана Леже. Ті всі альбоми стали таким ритуалом для мене. І ще в дошкільному віці дідо, розуміючи, що я після того, як я подивився, що робить дитина? Вона йде і виплескує це все в своїй творчості. Він бере якусь картонку і починає малювати щось там і так далі. А у діда матеріалів тих було дофіга. Якісь олівці, лінійки, пастель, якісь фарби і так далі. Ну, каже, бери, там працюй. І великий стіл такий, бо він собі там займався своїм. А я брав ту картонку, наприклад, і починав там викреслювати щось. І, власне, за рік до школи дідо зробив мені домашню виставку. Так само це є все на фотографіях. Він був фотографом-аматором, і він все фіксував. Я просто зараз все слухаю, це надзвичайно чарівно, і це дуже таке правильне виховання. Зараз в сучасному світі там намагаються якраз таки інтегрувати в дитяче життя оце от все, там дорослі читають ці книжки, як треба поводитись з дітьми, як їх розвивати. І це така історія, яка контрастує з тим, що ми знаємо про радянські часи. От це всередині родини було, а як назовні, як взагалі це сприймалося все. Тому що не у всіх були фотоапарати, не всі могли давати своїм дітям таке дитинство. Чи, може, ти не почувався білою вороною, наприклад, серед інших дітей? Що було назовні? Я не почувався білою вороною, я хочу трошки про контекст розказати. Коли ти дитина, ти, звісно, слідкуєш за тим, що відбувається навколо, і ти, перш за все, бачиш, що відбувається в родині. В нашій родині не було жодного партійного. Як пізніше я дізнався, дідо мав величезний зуб на радянську владу, тому що його родину розкуркулили, коли він ще був дитиною. В нього забрали його коня, якого він страшенно любив, і в нього до кінця його днів залишилося, коли він бачив десь по телевізору коня, в нього сльози текли. Тобто це травма, яка була глибинна травма. В нього улюблена книжка була «Вітер в гриві» про коней фотографії. І не дивлячись на те, що він займав достатньо серйозну посаду, він ніколи не мав, тобто він член спілки архітекторів був, він був головним архітектором, як я сказав, Львівської залізниці, але йому багато разів пропонували вступити в партію. Він мені це вже розказував пізніше, коли я почав розрізняти якісь речі. Але він казав, на жаль, я в принципі, безпартійний, як і моя там дружина, я б хотів залишитись безпартійних. І його дуже цінували на роботі як професіонала і не чіпали. Бо, звісно, в якийсь момент могли би і сказати, аж безпартійний, тут на твоє місце є людина з червоною ксівою. До якогось певного періоду я поняття не мав, що я живу, звісно, в Радянському Союзі. Телевізор я ніколи особливо не любив дивитися, навіть я не був фанатом навіть мультфільмів, скажу відверто, телевізору дивитися. А якщо я щось і дивився, то ви розумієте, ніякого YouTube ж не було, ти просто там іноді потрапляв на якусь там казочку і щось таке. Але телевізор у нас був такий старий, чорно-білий, і ніхто особливо не зловживав тим телевізором, тому він стояв як ящик такий. І в мене до сьогодні немає цієї прив'язаності ніякої до того, що дає якийсь ефір, чи до радіо, чи до телевізора, бо я знаю, що деякі люди, яких з дитинства привчили, що це працює постійно, вони не можуть. Це, до речі, один з таких моментів, одна з таких фішок, коли діти виростають в постійній трансляції, це кодує. І коли ми говоримо про те, як я почав задавати перші питання, що це таке, що це за Радянський Союз і так далі. Я ж не знав, які магазини, наприклад,
у Франції чи в Польщі. Ніхто з наших рідних, крім одного виїзду моєї мами, не були за кордоном. Ну, тобто, це були інші часи. Щоб виїхати за кордон, треба було мати якийсь дозвіл і так далі. Тому, коли я захоплювався карикатурою з дитинства. Страшенно любив карикатуру, до сьогодні я вважаю одним з найцікавіших легких жанрів мистецьких. Але, власне, так сталося, що мої бабці з дідом і мама так само виписували дуже багато преси. Дуже багато. Тобто у нас були і французькі журнали, і польські журнали, і чеські журнали, ну, тобто я не знаю, скільки вони витрачали на це грошей, і всі газети, які були, всі, і дитячі журнали приходили, і Перець, і Крокодил, ну, тобто, от такі прям стоси. І я завжди все прогортав. Я шукав там те, що мене цікаво, карикатуру, якісь цікаві фотографії. Я ще не вмів читати, наприклад, да? Або вмів вже читати, коли там в школі. І я почав помічати, що в якісь періоди ці газети ставали, якимось журнали, дуже нудними. Там не було майже карикатур, тільки тексти. Я кажу, а що це таке? Він каже, ну це комуністи збираються на з'їзд, і це от те, що вони говорять, це все в газетах пишуть, цю от нудоту. Ось. Мої батьки були дуже акуратні, вони ніхто не казав прям там, щось там антирадянське при мені. Чому не казав? Ну, тому що, щоб я не передав десь і так далі. Ми ж чудово розуміємо, як цей світ був натиканий шпигунами різними, тобто стукачами і так далі. Тому вони поводилися максимально нейтрально, і я, і взагалі ця атмосфера Радянського Союзу, мені вона не відчитувалася. Коли ми, наприклад, їхали в Київ, я бачив, що це щось взагалі кардинально інше, ніж, наприклад, як у Львові. У Львові старі красиві будинки, кав'ярні, якийсь там Світоч, якийсь шоколад там, да, випускає. В оточенні моїх батьків, моїх баби-діди, це творчі люди, тобто актори, художники, архітектори. Ну, тобто, який тут совок? Я поняття не мав, да? Вони збиралися часто на якісь класні тусовки, там, дідо любив покурити, якісь там цигарки, сигари, вони щось розказували, показували. Мені було це все цікаво, і це був такий дуже творчий варіант. І жили ми максимально скромно. Тобто, дідо був людиною дуже аскетичною. Ніяких взагалі, ну, тобто він, напевно, собі не міг дозволити нічого там, навіть колекціонувати мистецтво. Якщо б він, напевно, мав серйозні гроші, напевно, він би збирав мистецтво. А так як грошей не було, всі працювали там умовно, не дивлячись на посади на там 100 карбованців на місяць. Ось. У нас сама годувальниця була бабуся. Вона була бухгалтером. Вона завжди була головною бухгалтеркою в якихось там організаціях. Остання її робота – це трудові резерви, це спортивний комплекс. І, власне, так сталося, що навіть коли вже всі, там, дідо був на пенсії, мама втратила роботу, ну це вже перехід був, да? То у бабці завжди було дофіга роботи. Ну, тобто, її завжди цінували, тому що таких бухгалтерів, як вона, я так розумію, було небагато. І ось, коли я пішов в школу, я дійсно дізнався про те, що є політінформація, про те, що є зовсім різна градація відповідальності щодо предметів, як у нас викладали, наприклад, російську літературу, як викладали українську літературу. Зовсім не на тому рівні. Тобто завжди були або відмінялися заняття, або змінні якісь викладачі, або слабкі. Ну, тобто з дитинства та система вже була зрозуміла, що з тебе хочуть зробити там русифіковану людину. Але, на щастя, я вчився в спеціалізованій французькій школі. І з 1 класу я вчив французьку мову. І наші викладачі всі проходили стажування у Франції. І вони якраз і дали мені розуміння, де ми живемо. Ті викладачі на уроках розказували, в тому числі про Францію, трошки про Європу. І вони розказували, що там є
Діснейленд, наприклад, під Парижем. Вони розказували, що таке Ейфелева вежа, як живуть в інших містах, що таке якісні машини, що таке сучасна архітектура, якої тут немає, що таке мистецтво, якого тут немає. І це так було дивно, тому що вони, як на мене, робили надзвичайно сильну підривну діяльність. Вони популяризували західний стиль життя. Вони розказували про французьких виконавців, ставили пісні не українські, розумієте, не російські. І в якийсь момент я розумів, що культура Франції перемагає. Точно вже перемагає ту унилу російську культуру. Це, знаєте, російська література – це така сама строга вчителька, завжди муштра. І тебе напихують якоюсь літературою, яку ти не завжди хочеш. Ні, ну там, звісно, є різний ступінь там, талановитості, але ти розумієш, що це ні в який розріз, ні в яке порівняння взагалі не йде в порівнянні з тим, як тобі розказують про Францію. Про натхнення, там, про художників, про Пікассо того самого. Да? І так сталося, що саме в школі я відчув перший раз величезний конфлікт. Конфлікт, який я не можу стримати. Цей конфлікт виявився в тому, що я не можу бути присутнім на політінформаціях. Мені просто погано, коли розказують про якісь там радянську систему, як про Афганістан там і так далі. І я думав, боже, якщо це за бред. Я от дитиною ще, я кажу, ну мені це, я не хочу це. Там треба було вирізати з газет, щось виклеювати, я нічого цього не робив. І в кінці кінців я просто припинив ходити на всі ті політінформації. Там, звісно, вони записували в щоденник, пропустив політінформацію і так далі. На що моя мама, мій дідо кажуть, немає значення взагалі. Це ж не урок, ти можеш і не ходити. Це прекрасно. Це прекрасно, коли така підтримка була вдома. Це дуже важливо. Так, а в перехідний період в мене весь щоденник був червоний. Весь. Перехідний період. Все, я зараз Пубертатний думаю, період. окей, я думала Він про весь незалежність. був червоний. Ні, в перехідний я маю на увазі, коли я ставав старше, коли мені вже було умовно 12, 13, 14. Гаразд. Тобто це було взагалі для вчителів катастрофа, тому що я просто відмовлявся ходити на деякі уроки. Наприклад, початкова військова підготовка, я просто терпіти її не міг. Тобто, як муштра така, всім стали. Терпіти не міг музику. Музика – це комсомольські пісні, які треба хором співати. Там, у нас такий Мирон Ілліч був викладач, жорстокий, як не знаю хто. Він міг взяти там замок, просто кинути в дитину. І так сталося, що це все мене просто відвернуло від музики. Я просто сказав, що я не хочу це. В першу ж хвилину я просто демонстративно виходив з класу, коли початкова військова підготовка. Я пропустив всі заняття, тому що вважав, що це просто жахливо. Це принизливо. І коли мене там пробували, там, викликали там, батьків, і так далі, батьки казали, що забудь. Ось, це не то, що їм пофіг було, вони мудро дивилися за тим всім. Я викладачу чітко казав, я не буду так от підкорюватись вашим ідіотським наказам і так далі. Я звичайна дитина, я не буду з вами гратися в те доросле життя. На випускному до мене Вінрок підійшов і сказав, але ж ти бухий вже був, ти мене переміг. Це така фраза була, ти мене переміг. І це, от, особливо перші класи, це таке дуже дивне відчуття, коли ти в системі. І з тебе хочуть робити систему. А я взагалі антисистемна людина. Тобто і дідо, і виховав це. Тобто є в мене настрій, я тим займаюся, я хочу щось робити, я роблю, не хочу – ні. І от це, я думаю, для радянської системи такі люди, як я, це були страшно підривні і неприємні. В якийсь момент викладачі просто розслабилися. Тобто вони просто вже Ну, не може, помічали. вони вже відчували, що часи змінюються? Ні, що вже... ні, це ще було навіть до 86-го. Це ще А до... скільки тобі було років, коли настала незалежність? Коли Це був Україна 91-й рік, це мені було 18 років.
Як ти це відчув? Може, ти можеш розказати щось? Ну, я не про загальний вайб, я не про аналітику, а просто якась, можливо, побутова ситуація чи річ, яка... Я пам'ятаю все це. Я пам'ятаю, я приходжу додому, я не пам'ятаю, звідки я прийшов. Я приходжу додому, і всі такі напружені сидять і кажуть, ну, в країні путч. Ось, там, в Москві стріляють з танків, тобто, можливо, щось буде. Тобто, ми всі напружені, чекаємо новин. Ось, і судячи з цього, це якісь дуже серйозні вже політичні трансформації. І ми ж чудово розуміємо, що це там падіння Берлінської стіни, там перебудова з усіма. Це ж вони, по суті, і готували ґрунт для того, щоб уже Радянський Союз, по суті, розсипався, а останні роки були економічно дуже складними. Ось, і було зрозуміло, що оцей от дух Wind of Change, як співала група Scorpions, що щось змінюється, щось буде. І ось, власне, ну, я задаю питання, як це все вплине на нас, на що буде. Ну, що дід сказав, що гірше точно не буде. Тобто ми це все побачимо, ми все це подивимося, але скорше всього, якби ми перейдемо зовсім в іншу. Тобто, можливо, ми будемо вже іншою країною, такою країною, яка буде себе будувати. Це ж не було на порожньому місці. Вже на той момент, Львів, це ж не... Львів взагалі якось від Савка був завжди відгорожений. Чомусь, я не можу, ну, навіть не відгорожений, а внутрішній якийсь супротив тут був. Ну, от ти розумієш, що це Радянський Союз, але весь той антураж, люди, хіпі на вулицях, фестивалі, рок-музика, тому що рок-музика почала ще дуже активно розвиватися. Ви пам'ятаєте Червону руту фестиваль? Так, звичайно. Плюс для мене знаковою подією був 90-й рік. 90-й рік – це фестиваль «Вивих». І, зокрема, концерт на стадіоні «Юність». Це все. Мені було все зрозуміло, що я йду в музику. Ми були на цьому концерті з нашим музикантом, колегою, з яким ми вже створили на той момент музичний проєкт, і пізніше назвали «Клан Тиші» його, Андрієм Голяком. Саме фестиваль «Вивих» перший, про який ми дізналися з якихось маленьких афіш, і просто нам сказали, а то буде концерт якийсь. Ніхто не знає, хто там буде, але буде гарний концерт. І ми пацанами, ще школярами, звісно, які сиділи і завжди грали на гітарах своїх. До речі, першу гітару мені дід подарував, це була його гітара. І сиділи по парках, грали на гітарах і робили в більшості випадків кавер-версії якихось пісень. Але ми на той момент з Андрієм були великі фанати британської, американської рок-музики. Тобто ми вивчали весь пласт рок-музики від там Хендрікса, Deep Purple, Девіда Боуї і так далі. Тобто ми вивчали це все на платівках. Ми обмінювалися постійно, ми ходили в салони звукозапису і так далі. І у нас склалася така трошки деформована ситуація, яка стосувалася того, яку музику треба робити, щоб вона в майбутньому спрацювала. Західна музика, вона була неймовірно різна. Ми були під великим впливом того, що почало відбуватися в другій половині 80-х. Зокрема, про те, як з'явилися такі групи, як U2, і вони з'явилися в першій половині, але в другій половині вони вже випустили свої класичні альбоми, там, наприклад, «Дерево Джошуа», «Rattled Ham». І взагалі ця хвиля другої половини 80-х і ще до гранж-музики. Це гранж-музика, по суті, з незалежністю наступає в Україні. І ми були вражені тим, що ця музика мало присутня в українському полі, тобто це такі стилі музики. А тут ми йдемо на концерт «Вивиха» і бачимо там львівські групи. Це «Плач Єремії», «Мертвий півень», GG плюс GG,
Калич, вони нещодавно якраз з ним якийсь сейшн мали, коли Гадюкіни згадували Гадюкіни. От, з Києва там Колеський асесор, ВВ і так далі. А сестричка Віка ще була. І ми просто прозріваємо. Який пласт музики. І ті самі брати Гадюкіни, це такі собі Rolling Stones. Да? Ну, тобто воно подібно по вайбу, по всьому. Арт-рок такий від Плачу Єремії з тими такими прям гітарними соло, які там були. Тобто ця музика не подібна була на російський рок. Вона була пластична, вона була цікава, вона була дуже така екстравагантна і одночасно емоційна. Особливо там ВВ, коли весь стадіон кричав «Танці! Танці!». І це було щось неймовірне. Після цього концерту, це 90-й рік, ще раз кажу, ми вже були іншими. Для нас ніякого Радянського Союзу взагалі не існувало. Ми побачили величезний пласт нашої незалежної культури, в якому прямим текстом можна посилати будь-який Радянський Союз, тому що все, вже немає ніяких особливих важелів стримування цього. Те саме Вивих працював так з театром, з візуальним мистецтвом. В 90-му році сталася ще одна суперподія – це виставка «Дефлорація», яка просто неймовірна була. Це виставка, яка була організована сучасні художники львівські, зокрема там той художник, з яким ми співпрацюємо вже багато-багато років, Андрій Сагайдаковський. І ось, власне, ця виставка відбулася в Національному музеї, який ще на той момент був в перехідному етапі від музею Леніна до Національного музею імені Андрея Шептицького. І, власне, це взагалі було не те мистецтво, про яке ми чули, бачили. Це вже не модернізм, це вже не сельський, не звіринський, це вже було щось інше. Це було сучасний contemporary art. Там стояла труна, наприклад, такі блісни були на подушечках, рибки плавали. І це одна з робіт. Да? Тобто цей перехід за допомогою якихось культурних медіа, а музика тоді для нас була найпривабливішим напрямком роботи, тому що ми мріяли якраз створити свою групу. І це дало нам розуміння того, що цей перехід політичний, який стався, це вже наслідок тих всіх процесів, які відбуваються. Ми не називали це культура, ми просто сказали там про музика, там мистецтво і так далі. Ми просто розуміли, що все вже змінюється. Можна все. Коли ми говоримо про іншу музику, наприклад, треба розуміти, що сюди активно проникали польські журнали. А вони завжди давали, Депеш Мод там, наприклад, вийшов Personal Jesus. У них там задня сторінка, текст Personal Jesus, і ти вже десь там шукаєш, де ж ця пісня, йдеш в салон звукозапису, ось все записуєш. Є Депеш Мод, ого, слова, да, співпадають. І шукаєш рівчик на гітарі. Тобто ти знаходив завжди якусь нову музику, нові. І також ми почули Spin Doctors, Nirvana, Soundgarden. От по тих польських радіостанціях десь вони крутили. А потім вже і на наших радіостанціях. Тому що львівські радіостанції дуже швидко почали працювати з тим, що крутити західну музику, в тому числі. І, наприклад, вночі можна було послухати там Pink Floyd, Dark Side of the Moon, цілий альбом, там хтось став. Це не ті радіостанції, які зараз були, це такі сирі радіостанції. Там приходив той діджей, який хотів, і він ставив ту музику, яку любив. Спеціально були такі передачі про, наприклад, важку музику, цвинтарний шелест вони називалися. Ну, тобто, якісь класні речі почали зароджуватись. Це якраз для мене цей перехід є надзвичайно розкішний. Я маю на увазі перехід від умовного радянського до умовного незалежного. Тому що ми до кінця, з позиції там, сьогоднішнього дня, ми до кінця не розуміємо, що таке незалежність, її ціну і так далі. А тоді взагалі вона так, прийшла незалежність, там, ми всі дивилися, які перетрубації з грошима відбуваються, з економікою, з виробництвами, з інформаційним простором і так далі. Ми ж розуміємо, що навіть той інформаційний простір, цей російський інформаційний простір, він ж довгі роки ще тяжів над Україною. Я от зараз все це слухаю і думаю, що завжди, який би не був страшний період
історичний, які б не були страшні умови, але дитина і підліток завжди знайдуть якусь історію теплу, хорошу, тому що створити погане дитинство дуже тяжко. Все одно дитина знайде, з чим вона буде гратися, що вона буде любити, що їй згадати. І чи було щось, от в тебе прекрасне дитинство. Я вважаю, що це щасливе дитинство, і воно дає потім імпульс на все життя. Ти виростаєш вільною людиною, яка робить те, що любить. Чи був все одно потяг до спротиву, чи ти приймав участь в якихось страйках? Я не кажу там за радянські часи. Після новітня історія України дуже багата на революції, на страйки, на спротиви. Чи ти доєднувався до великих якихось рухів? Чи відчував цей потяг підтримувати? Я на той момент, коли відбулася Євромайдан, я вже був активно в музиці «Океан Ельзи». Група, ми з 94-го року існували. І ми якраз групою дуже так серйозно їздили Україною і виступали за зміни. Це було. Те, що стосується Революції Гідності, то так само ми зібралися тоді і виступили на Майдані Незалежності. У нас є 3 точки основні. Це Революція на граниті, це Помаранчева революція і Революція Гідності. Революція на граниті для мене якось обійшла. Я знав про неї все, але я не приймав. Я ще замалий тоді був. Це більше студентське братство і так далі. Вони якраз. Потім Помаранчева революція і Революція Гідності, звісно, я приймав там участь активно. І шукав якісь нові форми протестні, але вони не виявлялися тільки в тому, що я там ходив з прапором. Да? Вони виявлялися в тому, що я, так само, як і мої колеги, пропонували музичне вирішення якесь. Тобто музика як один з таких декларативних інструментів об'єднання, свободи, майбутнього і так далі. Тому все-таки через музику більше. Це музика, це дуже потужно, тому що це потужно. Можна не знати мови, можна просто відчувати, через себе пропускати звук, і це об'єднує великі групи людей, тому що при всій музика це ще й слова, які, як не дивно, ми могли написати пісню «Вставай, миле моє, вставай», але в кінці кінців ця пісня набувала зовсім, це була пісня рекламна для Пепсі-коли, але вона стала пісня Майдану, розумієш? Так. Більшого вимагає. Це ж слоган Пепсі був взагалі. Ми реально зрозуміли, що або майже весна, там, так само, це така пісня, яка стала одним з символів, там, так само, революції помаранчевої, мені здається. Так, помаранчевої, точно. Помаранчеві пісні був такий збірник, і ми навіть переписали її спеціально. Майже весна. Для мене взагалі цей рух не може вкластися в якийсь один момент супротиву чи протест. Це не просто там протест, це є дуже серйозне волевиявлення. Це наша, одночасно, можна сказати, що це така дикість якась, тому що це не в еволюційному, а в революційному форматі вирішується, але це іще наша дієвість. Тобто, якщо вже сіли на голову, то можна вийти і показати, хто в домі хазяїн. І, можливо, це на там, 3-й революції ти починаєш відчувати, що це вже стало традицією. Але на голову все рівно вилазять. Тобто це так само стала традиція. Тобто, для того, щоб спровокувати таку хвилю, треба дуже дістати всіх. І коли ми зараз говоримо про 90-ті, коли ми говоримо про початок 2000-х, то завжди оцей брак в інформаційному полі, пов'язаний з відсутністю нормального інтернету і так далі, він давав якийсь такий момент експертності від середовища, в якому ти знаходишся. Щось хочеш отримати, ти або книжку, або диск, або бабіну якусь тобі підкинуть, або просто поспілкуватися з кимось. Ти якось ціннісно це сприймаєш. Зараз дійсно дуже багато всього, і розібратися в цьому навіть з поводирями важко. Тому що ти не можеш поводиря вибрати, який би тобі дав чіткий акцент. І
мені здається, що дуже багато ще і шарлатанства на тому всьому процвітає. І це шарлатанство якраз це є псевдоісторія, це є псевдоспогади, це є псевдокультура, це є псевдоінформація. Дуже такого багато. Тобто тобі це завжди було багато. да, але зараз дуже доступні джерела донесення цього всього. Тобі доносять ті речі, які мають стати мейнстрімом, все інше тебе не цікавить. І от в даному випадку я згадую якраз 90-ті, мене не цікавив мейнстрім. Мені цікаво було знайти щось таке, що так як в візуальному мистецтві, так і в музиці, що було якоюсь рідкістю. Це пізніше я дізнався, що воно все в будь-якому сенсі є мейнстрімом в світовій якби, практиці. Да? А на той момент це була рідкість. Тому мені хочеться, щоб ми всі розуміли, який процес трансформації ми проходимо, що на нас впливає, скільки в нас лишилося ще совку, який потрібно побороти внутрішньо і зовнішньо. Ну і, власне, я хотів би подякувати за це дуже таке глибоке, можливо, навіть інтимне інтерв'ю, яке, можливо, людям буде цікаво послухати і через маленькі історії, і через великі плани. Дякую. Дякую дуже. Дякую.